Привіт, Ютуб! Я вам гарантую, коли ви приїдете в Карпати, то неодмінно отримаєте порцію позитиву і гарного настрою. А сьогодні я вам покажу, точніше не я, а ми вам покажемо, як готується ще один карпатський смаколик. У Яремчі, у ресторані «Губертус» у «Романтік Спа Готелі» ми з шеф-кухарем Лесою Мишагулою та власником Іваном Гавроном готували предмет тутешньої гордості – штрудель. Два кольори. Штрудель – страва знаменита, у Західній Україні особливо шанована. Маючи австрійське походження, вона міцно і назавжди вкорінилася на українських теренах. Родзинка двох кольорів у різнокольоровій начинці. Цього разу ми покрили пласт готового листкового тіста свіжими яблуками та лісовими ягодами. Яблука порізали кубиками та просочили цукром і корицею. Ягоди, малина, ожина, черниці. Згорнули тісто в рулет і сформували штрудель. Все. Кориця не треба? Там є. Кориця, яблука. Кориця, яблука карамелізувалися разом з корицею. Все, процес пішов, час? 22, окей, да? Якщо в домашній духовці, яка температура? Знову ж таки, треба буде збільшити температуру, та і при всіх продуктах. Тут набагато швидше йде приготування за рахунок швидкості подачі тепла. А вдома скільки треба? 30 хвилин. 200 градусів? 30 хвилин, 200 градусів, так. Да. Тільки по часу треба збільшити. Температуру не треба збільшувати, тому що згорить. Ну і все. Через пару хвилин скуштуємо. І так, як ми говорили, бачите, як він гарно відійшов від пергаментного паперу. От сам по собі. І ось наш готовий красень штрудель. Два кольори. З карамелізованими яблуками і з ягодами, з малиною і з ожиною. Зловив такий момент. Шикарно. Шикарно, правда? Така вишня завутівша. Ну, от такий от в нас штрудель. Називається він «Два кольори». А шкода його рушити. Да, все, все. Стовідсотково натуральне. Дуже легке тісто. Дуже смачні. Воздушне. Ягоди. Так. Повітряне таке. Ще раз кажу. Друзі, спробуйте повірити і довіритися вітчизняному сервісу. Українці роблять у цьому напрямку дуже позитивні і великі кроки вперед. Приїжджайте в Карпати, до таких газдів, як Іван Гаврон. Підписуйтеся на мій канал на YouTube Костянтин Грубич. Дякую, Костянтин. І будемо один одному і допомагати, і довіряти. Бувайте здорові, дуже смачно. І популяризувати український відпочинковий продукт. Безумовно. Романтік Спа Готель запрошує всіх. Завжди раді чимось приємним вас здивувати. В сезон грибами, штруделем. Ну, в нас є ще багато цікавих родзинок кулінарної кондитерської справи. Так що будьте уважними, слідкуйте за нами. Ми завжди вам щось цікаве підкинемо. А я буду це все підхоплювати. Дякую. Смачного всім.